Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Нічого нового в тому, там я не прочитала за того, що не знала. Пише українка журналістка Данилюк Ярмолаєва. Але пройдусь по декількох основних моментах. Нинішня обкладинка суттєво відрізняється від минулих обкладинок. Минулого року це було десь як карта та ромага. Нинішня пустельник, масянство змінилося на страх перед суспільством. Порівняння можливо вичорне, але я годину вирізала самі ідіотські прогнози тарологів і мо. Льфарів щодо України і ці карти в очах стоять. Скоро поясню, яку файну брехню я знайшла про Москву. Не Нептунина потопили а. Гарі Поттери з медалями Стефанчука. Емоційна заява президента Зеленського. Ніхто не вірить у перемогу, як я ніхто, Володимир Олександровичу. Ми не віримо. Ми уже знаємо, що перемога тяжка робота без двох-трьох тижнів потерпіть, без травневих шашликів, без Ксюш 007, щоденне контра з Пемсперо. Кому не байдуже, і хто не в батальйоні Монако, хто не на економічних криптовалютних фронтах, а хто що тягне цей чорний хрест? Ви цілком знали, куди лізете, коли йшли у президент та достроково розпускали парламент, коли як у сюжеті слуги народу на почале кіношних урядовців брали однокласників і друзів. Дивно там пікало. До речі, міністр оборони грав. Тому самі підлізли без урахування ризиків. Вигрібайте і менше емоцій, більше діла. Чому цікаво погортати західні змі? По перше, тобі може не сподобатися той чи інший автор, Але тобі цікаво його персональний стиль. Тут цікаві деталі і вміння підмінити те, що на споді з посиленнями на оточення з семоншустара по. Пише, що на другому році війни у Зеленського вже не зберігся звичний близький його оптимізму, його почуття гумору, його схильність оживляти зустрічі у військовій кімнаті жартом або непристойним жартом. Тепер він заходить, отримує останні новини, віддає накази і виходить. Ласкаво просимо у наші темні часи, рутину воюючої країни, де треба менше відосиків і більше замовлень. ВПК. є констанція хрінова констанція, що Зеленський донині лізе з непроханими порадами до професійних офіцерів з генштабу. Ось цитата якийсь момент на початку жовтня, за його словами, політичне керівництво Києві вимагало проведення операції з відвоювання міста Горлівка стратегічного фотопосту на сході України, який росіяни отримували і запекло захищали майже 10 років. Відповідь повернулася у вигляді запитання: чим у них немає ні людей, ні зброї, каже офіцер. Генерал запитав, де зброя, де артилерія, де новобранці. Це срака, якщо чесно. Чи думає банкова, скільки десятків людей ми могли би втратити бездарно від Йовуючи місто, яке не визнає долю цієї війни, на відміну від Мелітополя, стратегічно ключа нинішньої війни. Окремо, є натяк, що США поставили вимогу вирішити основні питання з корупцією з отого самого списку, але суттєвих просувань немає. Це підриває довіру. Дуже яскравий епізод у статті спілкування Саймона Шустера з Шурмою. Шурма певно думав, що інтерв'ю з Тайм буде десь таке, як кілька його наших змін. Коли можна було трошки поросити голови не водою, але ні, сполу то були. Ся підмічено деталі, як ця особа теж спекулює на носінні оливкової форми, але на інтерв'ю прийшла з накрахмаленими білими манжетами і почала нести маячню, яка явно не додасть нам голосів в конгресі. Цитую Уриву, коли ми сіли в його кабінеті, шурма вказав мені, що звинувачення проти нього є частиною політичної атаки, оплаченої одним із внутрішніх ворогів Зеленського було кинуто лайно. каже він, розчісуючи передню частину накрохмаленої білої сорочки. А тепер ми повинні пояснити, що ми. Шисті, здається, його не хвилювало те, що його брат є головним гравцем, у галузі якою керує шурма. Навпаки він витратив майже півгодини, намагаючись переконати мене в золоті лихоманці, яку чекає відновлювальна енергетика після війни. Можливо, припустив я на телі всіх побоювання щодо корупції в Україні. Шурмою було б зрозуміло відійти від справи, поки він перебуває під слідством за розкрадання, або принаймні перекачати поїздку зеленського до Вашингтона. У відповідь він знизав плечима. Як ми це зробимо, то завтра всі члени. Команди стануть мішенню, каже він. Політика повернулася, і у цьому проблема. Якщо чесно, туди західний читач побачить із самозакоханого діяча команди президента, якому насрати на виклики війни. І він хоче лише доступу до корита. Це страшно. І ще дуже файні були скарги. Тайм на тяжке життя від Єрмака. Ми спимо в кімнатах розміром 2 на 3 метри. Приблизно як у тюремній камері, каже Андрій Єрма, керівник апарату президента. Маючи на увазі бункер, який Зеленський і кілька його довірених осіб називає домом домом початку вторгнення. Ми тут не живемо світським життям, каже він. Мені у своєму кабінеті цілими днями щодня ми зайняті боротьбою з цією війною. Тяжко жити. Звільняйся, не страждай на тому матрасі у бункері. В цілому це корисна стаття. Зеленська і його близьке оточення розписалися у тому, що вони минулий рік провели як мухи цокотухи. Що їх цікавлять власні іміджі, рейтинги і перспектива великого кешу як шурмої, що банально в масштабі всіх цих особистостей мало аби вирішувати пласт воєнних економ економічних та дипломатичних проблем ще гірше, що всі ці особи вважають себе найрозумнішими і не вважають за необхідне просити порад і кликати на допомогу людей, які вміють працювати, а не натискати кнопку РЕК на камері. Зеленському не вірять на заході. Вже не вірять, але мають вірити конкретно в нас у народ, який не здається і хоче жити. До зустрічі друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.